Славимо Тебе, Боже, дякуємо Тобі, благослови нам цей вечір. Слово Твоє, дякую Тобі за нього, молимося за наших хлопців. Там, на війні зараз, за цю битву, за Авдіївку, Боже, Мар'янку, будь з нашими солдатами. Просимо Тебе так само за народ Твій Ізраїля, дай сили мудрості і благослови наш вечір. Молимося в ім'я Твоє. Амінь. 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 Отже, сьогодні ми продовжимо це слово, що Христос сказав про себе. Івана 8 розділ, 12 вірш. «Я є світло для світу». І от це настільки неймовірні слова, які ми читаємо в Євангелії і розуміємо, що тільки Христос є світло для світу. Ми бачимо сьогодні, наскільки цей світ, в якому ми живемо зараз, занурюється в темряву. І воно дійсності є, як написано в Ісаї, що морок огортає землю, і світ занурюється в темряву, але над народом Божим сходить світло. І от насправді без Божого світла жодна людина не може бачити, що відбувається. І от навіть сьогодні, коли ми дивимося на наших очах, да, спалахнула нова трагедія, нова біда, нова війна між арабами і євреями, між сектором Газа і Ізраїлем. І в дійсності дивитися природніми очима на цей конфлікт, да, от як дивляться люди невіруючі, чи люди, які не знають Писання, не розуміють Бога, вони займають там якусь сторону і звикли, і кажуть, от, що от, такі погані ті чи ті, і вирішують таку складну війну, складне протистояння без Божого світла, без Божої точки зору. Але коли ми дивимося на цей конфлікт, чи на будь-який інший конфлікт, чи навіть на наш конфлікт сьогодні з Росією, з призми точки зору Божої, то все стає зрозуміло. Воно є явне. Тут не потрібні ніякі пояснення чи якісь глибоко мислені ідеї. Ясно і так, що Україна є жертва, на яку напала сильна Росія. Ясно, що з Ізраїлем є та сама причина. Бог дав цим людям цю землю, і Він їм її дав. І тут або ти стаєш на сторону Бога, і стаєш ворогом цілої системи, яка йде проти, або ти стаєш за систему. Сьогодні десь в цьому всьому немає якоїсь середини, да, і вже не може бути. Кожен має зайняти сторону. І займаючи Божу сторону, ми бачимо в дійсності речі в Божому світлі. Ми бачимо завіт Бога з Авраамом, з Ісааком, з Яковом. Ми бачимо спасіння, яке Бог дає через юдеїв. Ми бачимо Месію Ісуса Христа, який прийшов через юдеїв. І ми бачимо ріст церкви і спасіння людей по цілому світі через Ісуса Христа. І це є Боже світло, це є Божий план, ми нікуди від нього не дінемося. Так Господь запланував. І навіть ці війни, про які ми сьогодні чуємо, і навіть написано, що будуть війни, воєнні чутки, і в дійсності ми знову живемо в цих часах, і політологи, науковці, історики, футурологи говорять, буде така війна, такий конфлікт. І дійсно, що це є? Це є війна і воєнні чутки. Війни і воєнні чутки. І це складний час, дуже-дуже тяжкий час. І тому нам потрібен Христос, нам потрібен Бог, нам потрібне світло Його. І от фарисеї Його звинуватують тут і кажуть, що ти сам себе звеличуєш, ти сам про себе говориш, що ти є світло. Але Христос каже, не я, але Отець говорить про мене. Не я говорю про себе, але Отець сам свідчить про мене. І сказали до нього вони так: де Отець твій? Ісус відповів: не знаєте ви ні мене, ні мого Отця. Якби ви знали мене,
той мого отця знали ви. Ці слова він казав при скарбниці у храмі, навчаючи, і ніхто не схопив його, бо то ще не настала година його. І от ми бачимо, що Христос, як Месія Ізраїля, він не розділився, і він не був відокремлений, від'єднаний від свого Бога, від батька, від отця. І він каже, я й отець одне. Ніхто не приходить до отця, якщо не через мене. І більше того, він каже тут, не знаєте ви ні мене, ні мого отця. І от ми маємо дуже цікаву парадигму. Да? От, як сьогодні люди кажуть, що можна пізнати Бога, да? Пізнай Бога. Але неможливо пізнати Бога без Ісуса Христа. Да? От, ми стверджуємо це на основі Святого Писання. Неможливо пізнати Бога без Ісуса Христа. Івана, 1 розділ, 12 вірш, і далі 18-й. Бога не бачив ніколи і ніхто. Да, ніхто не бачив Бога. Ні Мухаммед не бачив Бога, ні Будда, ні хто інший. Але тільки єдинородний син, да, який був в лоні Отця, він і явив світові Отця. І тому Христос каже, ви не знаєте ні мене, ні Отця. І от сьогодні і багато людей в світі, які люблять говорити там про Бога і про велич. І так, звісно, ми, дивлячись на природу, ми розуміємо велич Творця, ми розуміємо там безодню, безкінечність, не розуміємо, але принаймні можемо їх десь на якусь мірі уявити. Сьогодні я дивився десь науковий фільм, його зробив CNN, і про яйце. Насправді, от яйце. Він сказав, що яйце, сказали оці науковці, да, що це є найвеличніше творіння еволюції. Да, це найвеличніше творіння еволюції. Вони беруть яйце, да, як воно там є в курці чи в птахові, як в яйці зароджується життя, да, як там, от, але воно не може зародитися само по собі, потрібен ще когут до курки, да, який би там те життя запліднив. Да, і там з'являється те курча, і воно там з'єднується, і воно там живе 21 день, і потім курка народжує, висижує, потім шкарлупа цей, і виходить, вау, виходить творіння. Це, як вони кажуть, найнеймовірніше творіння еволюції, природи. Ну, я би сказав, це еволюція, ця природа, вона така розумна тітка, вона просто неймовірна. Вау, просто таке зробила, таке вчудила, таке просто. А, ну, напевно, вона не якась не біомаса, не дура, не якась не щото, да, не іт, не ніщо. Я думаю, наскільки люди є розумні з одного боку, і от вони можуть дослідити цей процес і це все, але вони можуть зрозуміти, що за цим геніальним творінням, винаходом стоїть інтелект, да, стоїть особистість, стоїть особа, яка це задумала, яка це спроєктувала. Це так, якби сьогодні хтось прийшов і подивився на Львівський Собор Святого Юра. І от екскурсовод знає, там екскурсоводи приходять, вони так перші проводять людей на площу. Кажуть людям підняти очі вгору, іде і стоять безмовно хвилину і кажуть, вау, це неймовірно. І хтось би сказав, вау, це найвеличніший шедевр еволюції. Да, от це еволюція, тут стояла хатинка така дерев'яна, нещасна. І от з роки пройшли, а подивіться, що, як, вау, що з нього сталося. А всередині там, о, там такі картини, там таке золото по золоту. Найвеличніший шедевр еволюційний. І ти думаєш, може, як можна бути з одного боку такий розумний, такий дурний? От, і це неймовірно, да? І це парадокс. Але в нас є відповідь на це. Христос каже, не знаєте ви ні мене, ні мого отця. Якби ви знали мене, то й отця мого знали б ви. Да, все. От вам і все християнство. Да. От вам і все спасіння. От вам і вся теологія. От вам і все
що потрібно людині знати. Якщо ти знаєш Ісуса, ти будеш знати Отця. Не навпаки. Да. Сьогодні Христос дає нам пізнання справжнього Бога. І тільки Він, і ніхто більше. Жодного нема в цьому світі людини, філософа, теолога, релігійного діяча, який міг би відкрити світові Бога. Тому Христос є світлом для всіх, для нас. І тільки Він просвітлює нашу темряву, гріховну природу, грішність. І тільки Він дає нам світло, яке ми можемо йти в цьому житті, в цьому світі і пізнавати правдивого Бога Отця. Це моя сьогоднішня проповідь для вас. Хай вас Бог благословить і нашу країну, і нашу армію, і наших генералів, і теж народ Божий Ізраїля, і в цій нелегкій війні, дійсно, з осю зла, з силами зла, які з'єдналися зараз разом, як ці монстри, як ця ртуть, як цей в цьому фільмі от, про кіберробота, де грає Шварценеггер, де є оцей злий робот, який створений з ртуті, да, і в нього стріляють, в нього це, і потім ці куски цього всього спаюються, з'єднуються і стає знову те саме. Але Бог більший, да, він переплавить його, він зробить його це фінально аста ла віста, бейбі. І все буде добре. Якщо ви мені не вірите, почитайте останню сторінку в Біблії. Там написано, що все буде добре. Але зараз ми ще не там. Нам потрібно пройти. Амінь. Амінь.